Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Духовна абетка на 12-му каналі. З вами Марія Вавренюк. Традиційно працюємо у прямому ефірі, тому нагадаю, що до нас можна телефонувати за номером 0800 40 0012 або ж писати свої запитання на нашій сторінці у Фейсбуці. Гадаю, що сьогодні їх буде чимало, адже нашим гостем є Владика Михайло. Рада вас бачити. Вітаю. Отже, чим ближче 25 грудня, тим більше у нас розмов про святкування, про календарі, про різницю і про зміни. Коли ж їх чекати, на вашу думку, і як вони мають відбуватися? Ну, я би хотів наголосити, що Різдво Христове завжди святкували, святкують, і в подальшому, впевнений, що будуть святкувати 25 грудня. Іншої дати не визначено. Згідно всіх богослужбових текстів в різних конфесіях, різних деномінацій, завжди визначали Різдво Христове 25 грудня, тому що закладалися, причина була набагато глибша і давніша, а на сьогоднішній день складність полягає лише в одному, а коли це 25 число? Яке число буває 25 число? 25 чи 25 – це що 7? Чи 27, чи 25 – це 31, чи 25 – це 7. Коли ж 25 в нас? І тому це найбільша така гра цифр і понять, яке настільки широко визначає цю дату, що називається католицьким Різдвом, польським Різдвом, православним Різдвом. Яке Різдво тільки не буває, хоча це день народження Ісуса Христа, якого ми всі сповідуємо. Ісус Христос один раз прийшов в цей світ, але в кожного Він якийсь свій особливий день. Проблема давня – це змагання між двома календарями – юліанським або григоріанським. І тому він, власне, вносить оцей дисбаланс, а коли все-таки святкувати. Люди будуть святкувати в першу чергу тоді, коли їм зручно. Якщо частина спільноти сьогодні, волинської спільноти, української спільноти, їздить за кордон, вони, звичайно, що будуть просити, наполягати на тому, щоб святкувати так, як святкують Різдво Христове усіх європейських країн, вони приїжджати будуть на вихідні, будуть приїжджати на свята і будуть приїжджати тоді, коли це святкує Європа. Якщо говорити про Центральну Україну чи Східну Україну, там будуть більше тяготіти до іншої традиції російської, коли 25 число визначалося зовсім в інший день. Сьогодні він називається 7 січня цей день. Таке ж саме збаламучення існувало, починаючи з 20-го століття. Пам'ятаєте, ми в радянські часи казали: «Вітаю вас з днем Октябрьської революції». Ну, чогось Октябрьської революції святкували 7 листопада. Ну, ось воно перенеслося, Октябрьська революція, 7 листопада. Відповідно, Різдво те ж саме, воно святкувалося в січні. Потім з'явилося поняття «Старий Новий рік». Але сьогодні настільки все швидко вітаю, що каже: «Вітаю вас з Новим роком, з роком водяного тигра». Ми всі традиції звели в одну якусь купу. Тому я думаю, що для цього потрібен час. Не буде і не треба чекати, що буде от якесь таке чітко зверху донизу, всі повірять в визначення якоїсь однієї дати. Еволюційно європейська частина України, ближче та, що до Європи, вона буде святкувати швидше, так як святкує Європа. Всі останні еволюційно будуть святкувати все одно в один той самий час, тому що ми в одному просторі. Ми сьогодні дуже швидко і мобільно комунікуємо один з одним, і все-таки будуть всі схилятися, тим паче, що Україна вибрала вектор європейський,
і буде тяготіти до того, щоб святкувати так, як це святкують в Європі. Для цього потрібен час. І не можна загадувати, те буде там через рік, два, через три, через п'ять. Я би дав в тому плані свободу людям, коли святкувати, свободу релігійним організаціям, парафіям. Як вони дозрівають, так хай святкують. Взагалі, я вважаю, що в перехідний період можна святкувати, починаючи з 25-го по 7-го включно. Тоді не буде ніякого гріха. А піст починати набагато раніше, щоб до 25-го завершити оцей різдвяний подвиг, який ми ставимо собі за мету здійснити, а далі починати святкувати. Все одно ми не відмінимо корпоративи, ми не відмінимо ялинку. Робити якісь попущення – це буде такі напівкроки, які будуть більше спокусою для когось, чим радістю, що хтось чогось дотримався. Неможливо буде тримати поста, і неможливо сказати, що ось ми там 31-го і 1-го піст відмінимо. Ніби похмелятися другого ніхто не буде. Ну, це, я вважаю, що це недоречно. Тому, трошки дивно це. Трошечки дивно. Тут у нас піст, ми робимо таке виключення на дні два, а потім знову повертаємося. Так, ну, а трошки потім ніби будемо, вже ж, хто добре посидить 1-го числа, навряд чи йому 3-го захочеться дуже поститися. Хіба що переїв, то буде стримуватися. Тому все-таки треба приходити до логістики тої, яку встановлюють через двох Христове слідували перші християни. Вони також з певних причин встановили це 25-те число, як боротьба з язичництвом. Так і сьогодні треба все-таки розуміти, що ми в одному інформаційному просторі, він дуже тісний, дуже близький, і визначиться все-таки, якщо ми сьогодні вважаємо, що у нас 22 число чи 21 число, то ніхто не назначає зустріч, кажемо, зустрічаємося 22-го, ну, по старому календарю, чи там, по старому стилю. Або по такому-то часі. Або такому-то часі. Ну, ніхто каже, зустрічаємось на 12-ту, то не каже, що по європейському чи по ще по якомусь. Владико, але я от пригадую, ще кілька років тому ви моїй колезі показували, теж вона готувала сюжет до цього дня, показували книги Мінеї. Одна російська, одна українська. І то там, випущена і там, з благословення патріарха там, Пімена і патріарха Філарета. Да. 25 грудня. І ці книги не вийшли от у нас кілька років тому, а вже давно. Але чомусь тільки кілька років тому так серйозно почали обговорювати це питання? Причина тут абсолютно проста. Згадайте, 2014 рік, фактично не 14, а 13 рік, коли вся українська спільнота визначалася в векторі свого розвитку. Це ми хотіли на Схід, хотіли на Захід, говорили про асоціацію Європу, попав вступити в асоціацію з європейськими країнами. Пізніше це перекинули, що ми підемо все-таки в митний союз. І почалася боротьба, і тоді піднялися на поверхню і цінності, які ми сповідуємо, це європейські християнські цінності, і визначення з військовим союзом. Ми розуміли, що відсутність армії в країні може вирішити це питання тільки вступ в НАТО. І тому і церковне питання аналогічно ж піднялося паралельно зі всіма іншими питаннями, які з'явилися в Україні, і стали люди на них реагувати. Але дозрівають люди еволюційно, поетапно. А як ви гадаєте, святкування Різдва от в дійсне 25 грудня, як європейці відзначають, наблизить нас до Європи? Ну, ми в душі і є європейці. Це швидше всього буде одночасне, в один час ми будемо святкувати Різдво. Ми є європейці. І багато принципів, стандартів, світоглядних якихось бачень у нас є європейськими. Взагалі ми в центрі Європи, тому у нас ми не об'єднуємося з Європою, не приєднуємося до Європи. Ми відновлюємо зв'язки з Європою на сьогоднішній день. Як європейська держава і загальна християнська спільнота. Відновлюємо свій зв'язок, який був перерваний по причині радянської влади, яка боролася за все, що не її, що не таке. І я думаю, що для цього всього потрібен просто елементарно час.
Я знаю багато людей, які починають піст 15 листопада, завершують 24 листопада. І мені приємно, що з кожним роком людей таких все більше, більше і більше. І 25 грудня багато віруючих людей і в Римо-католицькому храмі, і стає все кожен рік все більше в православних храмах, і більше православних храмів, власне, на 25 число звершують богослужіння, колядують, святкують. І вже практично всі в такому святковому, урочистому настрої. Тим паче, що останнім часом я бачу все більше люди не стільки починають святкувати з 25-го Різдво чи з 7-го, а за місяць до того вже готуються. Війшло в практику на Миколая запалювати ялинку. Прекрасна традиція. До Миколая. Це все відродження старого. У мене вдома колись батьки, тільки починався піст, вони вже запалювали перша свічка. Означало, що перший тиждень посту. Друга свічка на столі, другий тиждень посту. У мене мама дуже просто орієнтувалася в часі. Якщо запитую, коли це було? Другий тиждень Пилипівки. Я думаю, як вона орієнтується? Вона орієнтується, скільки свічок, а 7 днів в тиждень, 7 днів в тиждень, 7. Скільки свічок, вона знала, якщо якась подія була, і як наближається до свята Різдва. Це люди набагато раніше, простіше і швидше орієнтувалися. Людям нині дуже важко переналаштуватися. Ми от іноді говоримо Привичка. З звичайними, так, от сила цієї звички. Я все життя 7-го, в мене мама і тато, діти, бабуся, так чого я маю 25-го переходити? Або мої друзі будуть 7-го святкувати, а я 25-го. А я 7-го що буду робити? Ну, прабабуся святкувала 25-го. Кожної з них. Тому що це ж тільки в 20-му столітті. 30-20 роки 20-го століття. Тоді оця похибка виникла, а до того було все нормально. Час. Потрібен час. Розмова. Пояснення. Це залежить від священнослужителів. Найбільше, які пояснюють, які своїм прикладом живуть. Це потрібно зробити тим, від кого залежить. Засоби масової інформації, владні мужі, які будуть спрямовувати своє життя так, щоб свято було святом, а будень було буденем. І все стане на своє місце. Потрібен час і нікого. Важливо, щоб нікого, нічого не заставляти. Дати людям свободу. Свобода – найважливіше, що ми маємо в своєму житті. А якщо говорити з іншої сторони, то там різдвяні свята, новорічні свята, ми дуже путаємося. Ми зараз скажемо, вітаю з Новим роком і Різдвом Христовим. Хоча забуваємо, що треба говорити. З Різдвом Христовим та Новим роком. Тому що у нас 2022 рік від Різдва Христового. То це якщо дивитися на цих два календарі. Взагалі українці святкували Новий рік 21 березня. Все було пов'язано навколо нового етапу життя. Весна, все розвивалося, все росло, все змінювалося. І тому всі пісні, співи, вони сьогодні змістилися з весни на зиму. Наприклад, відома «Щедрівка». Прилетіла ластівочка, да, Левонтович, як ми співаємо. Це ж весняні пісні співи. Все те, що ми робимо, особливо коли щедруємо, все це обрядодії весняного циклу. І весна була для українців найважливіше, як життя, як щось нове. Тому і біблійна навіть історія, яка вона йде, не можна сказати, народився Ісус Христос. Ще було благовіщення, і весна йшла. Новий рік наступив, Благовіщення, Різдво, весь цикл. Зовсім інша була закладена філософія. Я вважаю, що сьогодні можна шанувати все, як каже Шевченко, казав Шевченко і сьогодні до нас промовляє, чужого навчайтесь, але свого не цурайтесь. Нам треба пам'ятати, що ми маємо свій день, як новий етап епохального нашого розвитку. І треба святкувати український Новий рік. Оце буде правильно, коли українці святкують Новий рік. І нічого в цьому страшного немає, просто треба бути самодостатнім, любити себе. Китайці святкують Новий рік, комфортно себе відчувають, проблем нема. Євреї святкують своє Рошашана, свій Новий рік, і ніяких проблем в цьому немає.
одні прогоріанському святкують, ніякого в цьому немає. Тобто Новий рік і святкування Різдва – це різні речі. Але ми, в першу чергу, треба, щоб ми відновлювали от іменно свої традиції, свою етнокультуру. А що стосується богослів'я, то це ж неважливо, ми коли будемо святкувати Різдво 26-го, 25-го чи 23-го, важливо, щоб ми прийняли в основах нашої віри, що Ісус Христос ради нас в яслях народився і прийшов в цей світ, і ми в це віримо. Тоді ми віримо в Його страждання, ми віримо в Його воскресіння, і ми віримо в Його долання смертю смерть. Тим самим нам дає життя вічне. Тому оце для нас важливо. А дата, поскільки я би не вважав за таке край необхідне, особливо приділяти роль, яке це буде число. Це речі другорядні, бо коли ми на них зациклимо увагу, ми втратимо віру, ми будемо спорити, яке число, до церкви ходити не будемо. Но поста дотримуватися не будемо, але буде принципово, яке число. Ми жити по-християнськи не будемо, ми заповіді виконувати не будемо, ми будемо просто боротися. А яке ж число правильне? Не тому число. Так виходить, що форма нині вийшла так, на перший план, а важливіше, ніж зміст. Загубився, і це в багатьох. Це форма стає важливіше, ніж зміст. На зміст треба поглянути. Ти віриш в народження Ісуса Христа, як ти до нього підготовився? Ти до 7-го числа святкуєш? Розпокажи мені і розкажи, як ти підготовився до дня народження Ісуса Христа. Як ти провів піст? І що ти впираєшся в якусь певну дату? Чи ти 25-го готовився? Розкажи, як ти підготовився. Коли ми святкуємо своє день народження, ми ж готуємося. Як віруючи, давайте підготуємося достойно до дня народження Ісуса Христа. Оце буде важливо. І як ти прославив цей день? Для тебе цей день – це символ твоєї віри, ознака твоєї віри, чи це в тебе просто застолье? Що для тебе Різдво? Застолє, родинне зібрання, чи для тебе цей день народження Ісуса Христа? Твій дім – це гостина? Чи душа твоя – це вертеп, в якому народився Ісус Христос? Ось на це треба звертати увагу. Це головне. А ми дійсно форму подаємо і на нього більше звертаємо увагу, чим на зміст. Я вважаю, що сьогодні вже ми доросли, раніше треба було дотримуватися хоча б форми, а сьогодні ми вже доросли до того, щоб наповнювати, збільшувати зміст наш. А форму ми вже маємо. Бо більше я навіть знаю сім'ї, де вже рік третій, напевно, чоловік і дружина сваряться просто за дати. Нема проблем. У нас цього року виникла така цікава історія знайомих одних. Не тільки ж Різдво, зразу виникає питання, а Святого Миколая. Відповідно, це ж зміна календаря. І сім'я каже, прекрасно, що в нас Святого Миколая 19-го. Ну, якщо ти мені 6 грудня даси ще один подарок, я думаю, що ми не дуже тут порушимо календарну таблицю. Уже трошки написали коментарів, пише пан Іван. Все рівно усі ми святкуємо Різдво Христове 25 грудня. І так, змінюватися буде не лише дата святкування Різдва Христового, а й святкування інших свят. Чи так, не так? Так, звичайно, що першою подією, найважливішою, це буде зміна Різдва Христового, дата. А відповідно, еволюційно будуть змінюватися і інші дати. Тому що всі інші дати якраз мають таке поєднання із святом Різдва. А як це так? То кожне свято тепер треба буде запам'ятовувати іншу дату. На 13 днів до того привикнемо. Якщо ми розуміли, що Миколая було 19, то привикнемо, що тепер буде 6 числа Миколая будемо святкувати. Ну, є дати рухомі, а є дати нерухомі. Є дати, пов'язані з подією народження Ісуса Христа, а є дати, які пов'язані, наприклад, з Пасхою. От Вознесіння, воно буде прив'язане, Вознесіння, Трійця, там, вхід Господній в Єрусалим. Це буде пов'язане, власне, з Пасхою. А є, які будуть пов'язані із народженням Ісуса Христа. Це в нас, наприклад, Благовіщення, народження Івана Предтечі, Стрітення, хрещення Господнє в Іордані. Це будуть пов'язані із подією
Ісуса Христа, народженням Його. Я знаю, що вже не перший рік в соборі центральному 25 грудня традиційно різдвяна служба. Який це вже рік поспіль? Люди інтуїтивно в нас ішли, напевно, ціле 20 століття. Але найбільш активніші люди приходять урочисто на 25-го на службу. Чи ми служимо звичайну службу, чи ми служили різдвяну службу. Люди завжди приходили, як стала незалежна Україна і можна було ходити до церкви. Оці питання вже піднімалися і люди починають на 25-те все одно приходити. Щоб ти не служив, як би ти не служив, люди приходять, святкові. У них же настрій святковий, починаючи з свято Миколая. Ялинку запалили, вже всіх свято, вже мало хто продуктивно думає про роботу, як більше продуктивно готується до святкування. Не дарма є оцей вислів «давайте після свят». Да. Якщо не буде, «давайте після свят». Це вже, я з 18 числа ніяких зустрічей ні з ким не можу назначити, бо всі «давайте після свят». Я вже навіть не уточняю, після яких свят, я розумію, що раніше, 19 січня, про щось серйозне з кимось домовитися практично неможливо, про якусь ділову справу, всі після свята, то по любому календарю після 19 січня. Владико, а як вам служити двічі от таку урочисту різдвяну службу, 25-го і 7-го? Ну, ви розумієте, що настрій служби залежить від того, як ти себе налаштуєш. Колядка, як таку, яку ми співаємо, ми починаємо співати вже з свята введення. Тобто, коляда звучить. А по відношенню до настрою, як себе налаштуєш службу? Незалежно, свято це чи не свято, якщо ти налаштований на богослужіння, і в тебе є трепет на душі, то в тебе буде радість на душі. Чи це буденна служба, чи це служба в якийсь урочистий день. Тобто тут як ти себе налаштуєш, якщо ми з радістю прийдемо воскресний день на службу, для нас це буде свято. Якщо ти прийдеш з поганим настроєм, то хоч тобі пасхальна служба, все одно тобі буде скучно, чи воно дуже швидко прийшло, чи під час богослужіння ми кажемо, болять ноги. От я прийшла на службу, болять ноги, і там вона думає про ноги, хоча можна присісти. А вона буде думати про ноги, вона не буде думати про Бога. Тому на службу ми йдемо з настроєм, як ми себе налаштуємо. Я на кожне богослужіння, якому приймаю участь, стараюся, щоб мене зовнішнє ніяке не відволікало. І на кожну службу, тому що я не на службу йду, а я йду ставати перед престолом, на якому присутній мій Спаситель. Тому для мене це завжди трепесно і завжди радісно, що Господь мене в цей день допустив стояти перед престолом і звершувати йому службу. У мене кожен раз це налаштовую. А що таке налаштовувати? Відкинути всякі життєві піклування. Тобто не думати ні про що суєтне життєве, а налаштуватися на зустріч і розмову з Богом. Владико, пані Марія бажає вам гарного святкового вечора, а пані Дякую. Оксана запитує, чи є у вас якісь свої особливі страви на різдвяному столі? Котя. Сама основна справа для мене – це завжди була котя. Причому, що це було в першу чергу і саме головне блюдо. Я не рахував, скільки блюд на столі, але якщо котя, для мене було свято. У мого брата взагалі сім'я була, а я певний час жив в нього, то там на Різдво готувалося, сім'я була, складалася з 7 чоловік, і готували 2 відра коті. Не 2 миски, 2 великих, ось таких відра коті готувалися. Причому хватало це на 3 дня. Ніхто більше практично, ну, їли якісь там певні блюда, але коті наїлися і пішли. Ще щось додавалося, ще щось хотілося, але котя була любимим блюдом. Тому для мене страви всі цікаві ті, які не їв їх на протязі посту. Вони цікаві їх попробувати. На основна страва, звичайно, що це котя. Минулого року або позаминулого ви пригощали мене котею і сказали, що приготували самі. Це у вас теж традиція?
Ну, зараз менше. Не можу сказати, що я зараз там часто це роблю. Але інколи, коли на кухні готують, я пробую згадати, як це було колись. Для мене саме таке було важливо терти мак. Оце для мене перше тобто така... Тобто куття з маком обов'язково має бути. Якщо нема маку, це не куття. Якщо всі інші основні інгредієнти – це куття і горішки. Якщо це є, значить це куття. Все остальне має право, хто що придумає, але я думаю, що це основні інгредієнти. Куття, оріх, отоді це є куття. Ще є запитання від Віталія. Владико, як ви вважаєте, чи є в грошах щастя? Я от можу багато собі дозволити різного щастя, заплативши за нього, але багато хто засуджує мене за такі висловлювання. Ну, давайте спочатку визначимо, що таке щастя. Щастя – це піднесений стан душі в певному проміжку часу. Тому щастя не в грошах, а в їхній наявності. І скільки грошей – неважливо. Людина щаслива тоді, коли вона в неї не стоїть питання, чи є в неї гроші, чи нема. Оце найважливо. А чим більше грошей, тим вони будуть більше тебе тяготіти. Тяготіти їх потратити, боятися, щоб тебе їх вкрадуть, чи вони пропадуть. Тому апостол Павло в такому випадку говорить, все мені в цьому світі можливо, але не все корисно. Все мені в цьому світі можливо, але ніщо не повинно володіти мною. Багатим потрібно бути, грошей потрібно мати, але чим більше маєш, тим більше повинен від них бути незалежним. Незалежним від того, що ти маєш. Все, що ми маємо, це оренда. Це орендуємо. Ми від самого нашого зачаття все орендуємо. Утробу матері, потім груді мамині, потім тата, потім вчительку, потім ще когось, потім дружину, потім дітей теж навіть своїх орендуємо. Бо ми ними користуємося. Вони народилися, здається, це наші діти, але ми піди, принеси, подай, зроби, надієшся, то для вас, то на нас. Це своєрідна оренда. Вони у будь-який час вони можуть піти, у будь-який час все це може пропасти. Це не є моє вічне. І вважати, що власність мої діти, власність мої гроші. Так багато хто думає, вже стараються підкорити собі дітей, як для тебе зробила, я для тебе старалася, а це все для вас. Все Боже, не думай, що ти щось маєш, нічого тобі в цьому світі не належить. Бог дав тобі свободу, оцей свободою і користуйся. Все остальне повинно тобі слугувати. Не треба ставати рабами того, що тебе оточує. Владико, нещодавно відзначали річницю прийняття Томосу про Українську автокефальну церкву. І от після цього, я пам'ятаю, була хвиля от таких переходів церков Московського патріархату в ПЦУ. І почасти це відбувалося сварками, подекуди з бійками, але відбувалося. Зараз трошки притихло. Чи, може, про це не так говорять? Ну, треба сказати про те, що боротьба з пандемією загнала всіх по домах. Тому активність суспільного життя на дуже такому низькому рівні. Сьогодні не можна вийти туди, не можна зайти туди. То б взагалі була хвороба. Тепер невакцинованих не можна зайти, не можна зайти в храм. І тому активність взагалі в суспільстві будь-яких процесів, він на досить такому низькому або спокійному рівні. Відповідно, і церковне життя знаходиться на такому ж самому рівні. Процес відходу парафіян і парафії з підпливом Московського патріархату триває. Але це тепер лише триває воно, скажімо так, на підсвідомому рівні. Тому що спочатку треба цього рабства позбутися ось тут. Нам потрібно сьогодні вакцинувати мізки свої. Вакцина повинна бути для мізків у всьому значенні цього слова. І коли ми оцю вакцинуємося, тоді не будемо ми незалежні ні від COVID, ні від російських агітаційних різних впливів і інформацій. Тоді ми дійсно будемо незалежні. Тому це процес. Це процес, він все одно буде. Українська держава в нас буде, війни в нас не буде. Все буде складатися по чуть-чуть, ми ростемо. Ми ростемо як нація.
Євреї для того, щоб тільки війти в землю обітовану, 40 років ходили по пустелі в повному вакуумі, нічого не впливало. А ми живемо в центрі Європи. Луцьк – перша столиця Євросоюзу. Ми географічно, якщо циркулем провести, поставити в середині Луцьк, обвести 1000-кілометровий радіус, то всі європейські країни будуть в цьому радіусі. Тобто ми в центрі, як ми хочемо за 2 дні змінитися, якщо на нас з заходу впливає одна культура, один стереотип мислення, зі сходу – другий, і на горбу в себе несемо ще радянський вплив. Ми хочемо жити по-європейськи, але вчинки робимо і крадемо, як в Радянському Союзі. Ну так не буває, що в одночасі все змінюється. Вакцинуємось тут, змінимось ми, зміниться світ, зміниться наша країна. А все ж таки, скільки парафій перейшло? На Волині перейшло в межах 130 парафій за ось цей час, коли утворилася Православна Церква України. Це досить багато. Це багато. Це по Україні це 1/5. 1/5 усіх парафій, які перейшли. Тільки в одній Волинській області перейшла 1/5 кількості цих парафій. І тут не є чиясь проблема. Це позиція була людей. Сварок була дуже мінімальна кількість. Це не міжконфесійна сварка була, а були свої думки в громаді. Одна громада більшістю хотіла доєднатися до Православної Церкви України. Якась маленька горстка людей ще вагалася, і оце між ними була суперечка. Роль велику відігравали священнослужителі. Якщо вони переходили з парафії, то сварки такої практично не було. Якщо священнослужитель з тих чи інших мотивацій не хотів об'єднуватися в незалежну церкву, звичайно, він мав своїх прихильників, оце між його прихильниками і всею іншою громадою було непорозуміння. Наприклад, в Жидичині громада вся перейшла, а за священником залишилося декілька чоловік. Яка між ними сварка була? Не було сварки, священник Московського патріархату просто зі зброї, з рушниці стріляв по парафіянах, які пішли до України. В цьому це відомий факт. То назвати це сваркою, чи назвати, що це московський священник хотів втримати громаду, щоб вона не вийшла з-під впливу Москви. Ось за це стояла боротьба, а не з якихось інших мотивацій. Ну, мабуть, в них стоїть така задача. Бо у них стоїть задача стримати всіх під впливом, щоб вони були в орбіті московського патріархату. Адже між нами сьогодні є дві різниці. Ми стоїмо, Православна Церква стоїть на державницьких позиціях, а Московський патріархат стоїть на імперських. Ми кажемо, що наш центр має бути в Києві, вони кажуть, ні, наш центр повинен бути в Москві. Ось нам в цьому суть самої боротьби, іншої боротьби немає. Вони тепер, ця деномінація сьогодні знаходиться в розколі, тому що Вселенський Патріарх, надавши томос Православній церкві в Україні, визнав існуючу автокефальну церкву. А Московський патріархат тяготіє дещо на Москві, тому на сьогоднішній день вони розкольники і сумнів в їхньому законному перебуванні тут в Україні є і серед православних церков, і в тому числі держава, яка прийняла закон про зміну назви цієї конфесії, тому що повинна називатися Російська Православна Церква в Україні, якщо такі віруючі є, і вони себе з такими асоціюють, то вони повинні назвати, тому що це церква, де релігійний центр якої знаходиться в країні-агресорі. Але, напевно, розуміють, що і бачать, що в нас от така на Волині кількість переходів, тому що я помічаю, що от російських церков дуже багато будується. При тому, що і якби людей, щоб ходити до них, не так багато лишається от там в різних селах, але вони продовжують фінансувати це. Ну, з єгипетського рабства дуже важко вийти. Сьогодні звинувачують, що в оточенні президента завербовані працівники ФСБ по телебаченню це заявляють. То що ми хочемо, щоб в якихось селах на Волині ще не будувалися церкви Московського патріархату? Що тут дивного? Не бачу нічого дивного. Ще один факт.
розповіли, от якраз ці російські священники, які служать в цих церквах, одна з причин – не хочуть переходити, тому що в ПЦУ менше платять. Чи справді наші священники отримують значно менше? Що стосується фінансового, що стосується фінансових питань, то платить не церква, платить не єпархіальне управління. Зарплату чи якесь фінансове надходження священнослужитель отримує від цієї громади, в якій він, на території якої він завершує богослужіння. І громада отримує священнослужителя. Не я, як єпархіальний архієрей, виплачую їм зарплату чи регламентую йому, яку він має повинен мати зарплату. Громада на парафіяльних зборах приймає рішення і ставить свій бюджет, скільки на що виділяється заробітна плата. І там вони приймають рішення, яку суму вони можуть виділити на те чи інше. Тому це фінансові стосунки, які є, вони виключно в межах територіальної, перепрошую, релігійної громади. Виключно в межах релігійної громади. Владико, вас дуже часто можна побачити і в обласній раді, і в міській, і будь-де. Тобто ви берете активну участь у такому громадському житті і політичному житті міста. Ви і господарник, і політик, і священнослужитель. Чи ви окремлюєте ви якось ось ці всі сфери, чи це просто от ваше життя і воно от є у всіх цих сферах? Де б я не був, я завжди усвідомлюю, що я священнослужитель, я митрополит. І які б я питання не вирішував, це питання завжди пов'язані із церковним життям. Це вирішення церковних питань, проблем, завдань, безпосередньо, які стосуються всіх громад, які є сьогодні під моєю духовною опікою. Тому я і спілкуюся зі всіма, тому що до мене звертається, поможіть, Владико, вирішити ось таке питання, ось таке питання, ось таке, тому що на місцевому рівні ми його не можемо вирішити. Я долучаюся до цієї справи в межах свого особистого авторитету, в межах знань і можливостей допомагаю громадам вирішувати їхні справи, захищати в тому числі їхні інтереси. І чи піднімати якісь питання, які турбують всі парафії. Тому я не можу сидіти в кабінеті. Я приймаю участь всюди, там, де треба бути, куди кличуть, і де треба, я туди і ходжу. Але я завжди знаю, що я священник і, відповідно, і веду себе, і піднімаю теми, які цікавлять, і є в межах цікавості церкви. От іноді, коли я читаю якісь ваші інтерв'ю або слухаю десь вас, де ви промови говорите, то можна подумати, що ви такий вже дуже досвідчений державний діяч. І у вас є багато ідей і про транспорт, і про сміття, і про взагалі покращення життя цілої Луцької громади, Волині і українців. Чи ці ваші ідеї хтось от бере на озброєння, реалізовує їх? Я думаю, що в мене їх дуже багато. І з того, що я помічаю, частина беруть, частина ще не дозріли правильно їх поняти і зрозуміти. Я маю таку властивість дивитися набагато вперед. Більшість зараз живе сьогоднішнім днем і те, що в них під носом. Я, крім того, що знаходжуся в сьогоднішньому дні, я планую своє життя, чи життя тих, яких мені Бог довірив ними опікуватися, років на 50 вперед. В моїй свідомості, у голові, плани, якою церква і яким повинно бути життя віруючих людей через 50 років. Владико, перепрошую. Приймаю рішення в вирішенні питань сьогодні і закладаю оці кроки, які повинні здійснитися через 50 років. Є у нас дзвіночок. Будь ласка. Алло. Добрий вечір. Слухаємо вас. Добрий вечір. З Камінь-Каширська вас турбують. Скажіть, будь ласка, от ви такий, в кавичках, ПЦУшний мітрополіт. Скажіть, вам не стидно дивитися в очі людям, яких ви таку забираєте? Вам не проще було просто побудувати, построїти? Особисто я би не проти вашої структури такої, власне, але я думаю, це неправильний ход. І у нас приходять багато, так само за тих самих військових,
в УПЦ наших хлопців, захищають на сході України. Наші так само священники, Кам'янка-Шипська безпосередньо їздять, передають і волонтери допомогу, і все, беруть участь, а ви їх оклеветаєте. Вам не стидно? Я зрозумів, що ви прихильник УПЦ Московського патріархату. Рекомендую вам швидше об'єднатися, і вам також не буде стидно. Я кожен день з цим стикаюся. Ну, я не знаю, я поважаю всіх людей, як образ Божий, правильно пише? Як то пише, ви вийшли от нас, ну, я були нашими. Ага, ми дякуємо вам за запитання. Дякую за запитання. Отче. Відповідь наступна. Я вважаю, що в Україні повинна бути одна церква незалежна від Москви, країни-агресора. І це бажання нашої України, яке вона виявила 30 років тому назад. І тому ніяких інших конфесій в нас тут, які знаходяться, центр яких знаходиться в країні-агресорів, немає. Тому що те, що ми пробуємо жити подвійним життям, тут ми українці, а тут ми дивимося на Схід, на Росію, як на свою другу батьківщину, це є велика помилка. Це до миру і до добра не доведе. Тому мене за мої кроки, що стосується України і розбудови церкви, не стидно. Дякую. Ще є запитання від пана Івана. Можливо, не по темі, але чи підтримуєте ви владику зв'язок з патріархом Філаретом? Як можете прокоментувати його сьогоднішню позицію? І коли можна сподіватися на візит предстоятеля ПЦУ Епіфанія до Луцька? Я підтримую стосунки з патріархом Філаретом. Вітаю його з ним народження, з ним ангела. Тому що він цей архієрей, який рукоположив мене в єпископи. Це, який призначив мене на кафедру, а заповідь говорить, шануйте наставників ваших. Тому я в межах таких людських стосунків, я з ним підтримую стосунки. Що стосується по відношенню до візиту, у нас карантин, і у нас якісь масові зібрання не передбачені, тому чекаємо, поки держава дозволить якісь масові, дозволить проведення відповідних богослужінь чи заходів отакого масштабу. Ще є одне запитання від цього ж пана. Рано чи пізно зміна календаря відбудеться, українське суспільство дозріє до цього, але на цьому вже починає маніпулювати російська церква, чи не стане це ще одним каменем спотикання, і чи не розколить це суспільство ще більше? І як достукатися до підсвідомості прихожан РПЦ в Україні? Ми ж дискутуємо, ніхто насильно нікого не заставляє переходити на якийсь календар. Це справа добровільна конкретно парафіянина, справа добровільна громади. І хто коли бажає, тоді і святкує. Сьогодні немає такої чіткої вказівки, так можна, а так не можна. Ми говоримо, що потрібно дозволити тим, хто хоче святкувати 25-го, хай святкують 25-го, тим, хто хоче святкувати 7-го на здоров'я, хай собі святкують 7-го числа. Проблеми я в цьому абсолютно не бачу. А що стосується там розколів чи не розколів, завжди люди будуть мати декілька думок, і якщо вони щось хочуть там відділити чи поділити, вони завжди в свободі будуть мати. Наскільки це може бути приводом для от таких категоричних розділень, я вважаю, що в цьому приводу немає. Це не може бути приводом. Людина, яка хоче об'єднатися, вона шукає можливість. Людина, яка хоче розділитися, вона шукає собі приводу, аби розділитися. Владико, не раз чула від молодих людей, коли от спілкуємося навіть в центрі Луцька з різними людьми, і от ставимо питання, чи ходите до церкви, чи не ходите, і кажуть, ай, церква така консервативна, і тому вона ніби відлякує. Чи вважаєте ви от православ'я консерватизмом? Тому що приводять приклади, як вони вважають, більш прогресивних протестантів, наприклад. Ну, треба визначитися, що таке консерватизм в церкві, а що таке прогресивність чи модерн в церкві. Давайте визначати, скажімо так, із життя церкви, давайте визначати ці принципи. Що таке консерватизм церкви? Православна церква стоїть непохитно в своїх догматах і вірі. Тут ми не можемо ніякого модернізму чи такої
різнобачення, воно тут не може бути. Що стосується обрядів, звичайно, що вони еволюційно змінюються, ми їх чимось наповнюємо, іконопис змінюється, пісні співи змінюються, ще якісь традиції змінюються. Будь ласка, міняйте, а що ви хочете? Питання до цих людей. В чому вони хочуть бачити зміни в церкві? В чому хочуть бачити зміни церкви? Треба сказати, ми хочемо бачити зміни церкви. Які? Хочуть. Той, хто хоче міняти, не треба ставити претензії, чому ви не міняєтесь. Хай міняється сам. Якщо він хоче щось змінити, парафіянин окремо взятої парафії, приходить на парафію, ініціює, я би хотів сьогодні ось таке. І коли би стояло питання «не можна», тоді звертатися до мене. Чому не можна? Я за те, що стосується обрядів, будь ласка, міняйте їх собі так, як вам зручно. Головне, щоб ви в догматах віри були непохитні. А обряди мають право на зміну, на любу зміну, яка не шкодить подачі того догмату чи його ісповідання. Був ще один дзвіночок у нас, але зірвався. Якщо чуєте, то перетелефонуйте. Ще пише Віктор. Зараз бачу таку картину, що священики менше вірять, ніж ті, хто слухає їхні проповіді. Просто священик – людина. І, звичайно, не всі священики ведуть себе належно свого сану. Тому не можна всіх підряд звинувачувати, що вони всі погані. В храм приходять грішники. Але з храму мають вийти святі. І в храм ми приходимо для того, щоб позбавитися гріха, а стати святим. Тому храм наповнюють грішники і очолюють їх відповідно такі ж самі, які їх можуть зрозуміти, і які їм можуть допомогти. І інколи, опускаючись, щоб підняти віруючого от з цієї залежності, з цього гріха, деякі священники і самі туди падають. Не всі можуть підняти. І не всі можуть піднятися. Тому священик також може в певних моментах не відповідати своєму сану, який він на себе взяв. Але в тому і сила молитви і єдності церкви, що вона допомагає і віруючим, і з грішників стати святим, як і священників допомагати дійсно бути справжніми пастирями, поводирями, які, по-перше, знають самі, куди йти, і можуть провести паству дорогою правди і дорогою, яка веде до спасіння. Ще не раз чую про священників і дорогі автівки, що це от також відлякує людей. І чомусь люди думають, що священик, він має, не знаю, жити в келії або ходити от таким бідним-бідним здаватися. Ви знаєте, тут відповідь в мене абсолютно проста. Якщо вважають, хтось вважає, що священник живе вкрай заможно, вкрай в нього дорога, хороша автівка, направляйте свого сина чи дочку в Волинську православну богословську академію на навчання. І ваш син буде вчитися там і буде жити так, як ви про це мрієте. Не всі священники, це я так говорю і жартома, і по-серйозному. А друге, не всі священнослужителі мають, скажімо так, можливість забезпечувати свою сім'ю. Хтось краще живе, хтось скромніше живе, по-різному живуть. Статок священнослужителя залежить і від парафії, на якій він служить, але найбільше залежить від парафіян, які розуміють важливість його служіння і допомагають. Допомагають по-різному. Жертви приносять різні. Хтось приносить, пожертвує священнослужителю, каже, батько, це вам на молитву і дає 10 гривнів. Багатший, розуміючи важливість впливу священнослужителя в його життю, дарує йому свій подарок, згідно його достатку. Може подарувати і гарний автомобіль. Тому це швидше виняток із правил, дорогий автомобіль священнослужителя, чим повсякденне правило. Не всі в нас священнослужителі їздять на дуже-дуже гарних і дорогих автомобілях. Це одиниці. Тому, але на основі одного думають, що так всі. Ну, якщо так вважають, направляйте духовну семінарію, переконається, як проживає, з якими матеріальними статками проживає священнослужитель і його сім'я.
Є у нас ще один дзвіночок. Без конкурсу приймаємо в академію. Слухаємо вас. Алло. Доброго вечора, ми вас чуємо. Ставте запитання. Доброго вечора. У мене ще таке питання. От приходиш в церкву, і там розтенки, як на базарі. Розтенки, як на базарі. Ціноутворення ви маєте. І потрібно так? взяти свічку за 2 гривні. Вони кажуть, бери за 5, за 6. Що стосується фінансів в церкві, це правило, яке встановлює окремо релігійна громада. В одній громаді свічки береш і жертвуєш скільки можеш, інші для того, щоб людям створити якийсь певний комфорт в придбанні тих чи інших, задоволення тих чи інших потреб, дають орієнтир пожертви, на яку людина може спиратися. Тому що храм і утримання храму також потребує фінансових затрат. Наприклад, в храм приходять і хочуть, щоб було тепло, чисто, світло. А газ ми платимо по 38, так як промислове підприємство. Навіть не так, як простий громадянин. Лише тепер випустили указ, що ми можемо платити. А до того ціну нам виставили по 39, бо там 38 з копійками. Тому свідомі віруючі жертвують на храм, на його утримання. Вони приходять і хочуть знаходитися в комфортних умовах. А за комфортні умови треба платити. Відповідно, церква, не займаючись якимось іншим бізнесом, живе із тих пожертв, які їм складають люди. Але в храмі не може бути перепоною бажання віруючої людини прийти і поставити свічку, якщо вона не має на це коштів. Священнослужитель зобов'язаний похрестити, повінчати чи щось інше зробити безкоштовно людині, яка не платоспроможна в даний момент. Тому ми нікому не відмовляємо в можливості задовільнити свої духовні потреби, якщо вона не має фінансів. Вся інша фінансова політика ведеться з простою мотивацією перекриття тих побутових питань, які є в церкві. Владико, ви так багато всього робите і за всім стежите. Як ви все встигаєте? Для того є 25 годин в сутки, щоб все встигнути. Я жартую, 24. Треба багато працювати, багато встигнеш. З чого розпочинається ваш день? Ну, мій робочий день – це в межах 12-14 годин. Це кількість часу, який я працюю безпосередньо, вирішуючи церковні питання. Мій день, якщо в буквальному значенні, починається, звичайно, з приватного правила, з молитви. Став, перехрестив лоба, помолився, привів себе в порядок. І починаєш, якщо це богослужіння, йдеш на богослужіння. Якщо це в цей день богослужіння не звершую, я приступаю до своїх безпосередніх обов'язків на телефон і починаєш вирішувати всі питання. Чи на автомобілі поїхав на якісь там зустрічі чи кудись. Є ще один дзвіночок. Будь ласка. Доброго вечора. Доброго вечора, ми вас чуємо. Так. Я б хотів би, алло, Блаженнішому Михайлу хотів би дати запитання. Да, скільки вартує його приїзд в парафію, яким приїжджає в наші села, відвідати наших парафіян? Скільки коштує його приїзд? Мій приїзд не передбачає вимог чи фінансів. Я не виставляю суму для того, щоб приїхати на парафію. Для того, щоб я приїхав на парафію, потрібно запрошення священнослужителя. Ну, відповідь почула. Так. Нема такси по моєму приїзду, якщо простіше сказати. Запитую Тетяна, чи є у вас мрія, якою можете поділитися? У мене зараз проста мрія. Я хочу вийти на вулицю і побачити людей, багато людей, які усміхаються.
які усміхаються, які свобідні, які нічого не бояться, які впевнені в своєму дні. Моє щастя – це радість людей. Оце моя мрія, щоб таких людей було більше. Я розумію, що можна бажати багато, але не всі будуть однакові. Але чим більше людей щасливих, тим будемо сказати, що частково моя мрія збувається. Тому я багато працюю, багато приймаю участь в різних напрямках, власне, щоб створити отакі умови. Тому що однією дією людей щасливими не зробиш. Але для того, щоб бути щасливими, щоб для того, щоб були інші щасливі, треба зробити себе щасливим. А сам можеш бути щасливим лише в тому випадку, коли ти живеш з Богом, коли ти живеш по-божому, намагаєшся жити правильно і праведно. Тому один приклад вартіший сотні проповідей, які ми виголошуємо перед віруючими. Я стараюся бути сам прикладом цьому і, звичайно, мрію про те, щоб от і інші точно так же жили. Жили щасливо, радісно. Коли усміхаються, це для мене приємність. І мрія, щоб було чим більше таких людей. Кілька людей запитували, чому вас немає у Фейсбуці? Я зато є в церкві. Навіщо мені бути у Фейсбуці? Ну, сучасні технології, нині всі в інтернеті, всі пишуть, навіть записки онлайн подають. Не знаю. На сьогоднішній день я не вважав це за необхідне. Мене зустріти, зі мною розмовляти може будь-хто і будь-коли. До мене дозвонитися чи в якомусь іншому форматі зв'язку я завжди відкритий. І поспілкуватися також немає ніяких потреб, немає ніяких проблем. Потрібно лише одне – захотіти. Захотіти зустрітися. Вам складно було зі мною зустрітися, якщо ви хотіли? По-моєму, немає ніяких проблем. У мене завжди люди, якщо я сам не на безпосередньому зв'язку, то є люди, через яких можна сконтактувати зі мною, завжди бути в комунікації. Цьому ніяких проблем немає. Тому на сьогоднішній день я не знайшов такої крайньої необхідності ще в Фейсбуці там з кимось спілкуватися чи заявляти про якусь свою позицію. Моя позиція і так відома, я і так маю багато майданчиків, можливостей. Як ви кажете, я ж і там маю можливість висловити свою думку, а люди мають можливість мене зустріти і запитати, чи мого пояснення, чи роз'яснення, що я мав на увазі. Тому на сьогоднішній день ще нема. Завтра все тече, все міняється. Я мобільний достатньо, і в тому плані, я ж сказав, що церква консервативна лише в догматах, а все остальне міняється. Як тільки я побачу в цьому якусь необхідність, я буду користуватися всім. Я не кажу, що це погано. Все, що на благо людям, ним можна користуватися. Наостанок хочу попросити у вас таку рекомендацію для глядачів, для усіх, як провести ось ці різдвяно-новорічні свята не тільки весело, як ми говорили, про форму, а й з користю для себе, щоб подумати про зміст. І щоб вони не прийшли, як от кожного року ми їмо за столом, святкуємо, і от на цьому усе. Я вважаю, що Різдво Христове – це дійсно велика подія для кожного християнина. Рекомендація в мене одна – не йти святкувати, а йти на день народження Ісуса Христа. Якщо ти йдеш на день народження Ісуса Христа – з чим ти йдеш? Що ти хочеш? Не чекати, що тебе хтось розвеселить. Неси радість сам. Роби, будь сам щасливий і роби щасливих навколо тебе людей, які з тобою святкують, які з тобою є однодумці. Найважливіше – навчитися прощати і не бути озлобленим і заздрісним. Інше – нічого не боятися, окрім, щоб не вчинити гріх. Нічого не треба боятися. І, знаєте, не треба дивитися всякі недоречності і страшилки із різних джерел, які до нас надходять. Побільше дивіться чогось хорошого, приємного, пізнавального. Більше читайте. Як говорив вислів із одного кінофільму, не треба совєтські газети читати на ніч. Тоді у вас буде все добре. І я бажаю, щоб Христос, який
2000 років тому назад, прийшовши в світ, нас обнадіяв, ми ж з такою самою радістю прийшли до нього, і тоді буде радість на нашому серці. А не тільки, а до радості ще й додамо, і задоволення, тому що це будуть смачні столи, гарні, приємні зустрічі, але вони повинні увінчуватися не сидінням в телефоні, а живим спілкуванням і живою колядкою, якою ми проповідуємо, якою ми прославляємо Христа, якою ми обозначуємо нашу велику християнську родину і безпосередньо нашу кожен сам свою фамілію. Дякую вам, що завітали, за приємну і щиру бесіду. Дякую вам. І дякую нашим глядачам, що дивилися. Сьогодні у нас в гостях був владика Михаїл, митрополит Луцький, Волинський православної церкви України. Традиційно у студії працювала Марія Вавренюк. Будьте здорові і бережіть себе. Побачимось уже за тиждень. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».